справжнє тепле літо. У зелені втопилися сади, рясніють всюди різнобарвні квіти, аж серце завмирає від краси. На дворі літо, наше тепле літо, в якому радість, смуток водночас. Ось-ось дійсниться заповітна мрія, світ невідомий кличе вдалеч нас. На дворі літо, наше щедре літо, цей особливий, неповторний час, коли дитинство з юністю у парі танцює з вами перший ніжний вальс. Вас вітає гімназія! Ми сподіваємося, що цей вечір буде для вас добрим і приємним. Безумовно, ми спробуємо зробити його саме таким. Дивно, а в мене за сценарієм написано «Бурхливі оплески». До цього музика сьогодні тут лунає, і тоне в квітах урочистий зал. Хоч в очах у кожного і радість, і надія, у нас випускний шкільний останній бал. Вітаємо всіх вас на нашім святі. Воно і смутком, і радістю дзвенить. Це свято зрілості і свято розставання. Майбутнього прекрасна, світла мить. Ми вітаємо всіх, хто сьогодні завітав до нашого затишного залу. Хто разом з нами чекає на більше диво. Народження нового покоління і перших його кроків у самостійне життя. Позаду
напружена пора іспитів. І ось випускний бал, до якого 11 років, як по східцях, довелось підніматись нашим випускникам. Це саме вони запросили вас до себе в гості на останній бал дитинства, бал юності. Хай звучить святкова музика, і гучними будуть ваші аплодисменти. Бо ми запрошуємо до зали випускників 2018 року. Родіон Державицький, Тетяна Засуліна. А зараз до вас спускається Наум Марченко та Валерія Лисенко. Олександр Завражний, Анастасія Коваленко, Альона Назаренко. Найгарніша пара за версії журнала «Віва» 2018. Олександр Маляр, Валерія Аксьон, Світлана Волошина. Андрій Петло та Наталя Матерова. Ковчук-Копля і Ярослава Рабовська. Владислав Куліцько та Аліна Юрченко. Максим Старінце, Надія Чечельницька, Єлизавета Головко. Михайло Макаров, Валерія Клименко. Гучніше!
своїх. Вітайте щиро випускників своїх. У кожного і радість, і надія. У вас випускний. Здійснилась ваша мрія! Шановні глядачі, зараз ми вас запрошуємо переглянути відеоролик про веселі та незабутні шкільні роки наших випускників. Статус випускника школи носити почесно. Але якщо чесно, то навесні все стає інакше. Ти розумієш, що скоро фінал, і що твої друзі по шкільному життю розлетяться по законам Броунівським, і як не мудри, розлетяться хто куди. Ми раді, як ніколи, останній школярській весні, бо вона особлива. Бо разом з нею, за партою, ми навчаємося і перебуваємо класом. Останні дні. Последняя строка, дописана в тетради, заглядывает в класс июньская сирень. Мне больше не сидеть на предпоследней парте и не считать минут до звонких перемен. Здесь без меня теперь Америку откроют, другие берега зовут меня вдали. Я улыбнусь потом над школьною любовью, ну а пока опять скажи мне о любви. В нашем классе, в старом классе, снял фотограф нас на фото. И должны мы улыбаться, только грустно от чего-то. И должны мы улыбаться, только грустно от чего-то. И грустно, и смешно, и может быть наивно, но по-другому вслед учителя глядят. Воздушные шары, мечты мои цветные, я отпускаю их, пускай они летят. До завтрашнего дня осталось полрассвета, и крошится белок, и формула проста. Две буквы А плюс Б, но нет еще ответа, и школьная доска пока еще чиста. В нашем классе, в старом классе, снял фотограф нас на фото. И должны мы улыбаться, только грустно от чего-то. И должны мы улыбаться, только грустно от чего-то. И крошится мелок, и формула проста. Две буквы А плюс Б, но нет еще ответа. И школьная доска пока еще чиста. В нашем классе, в старом классе, снял фотограф нас на фото. И должны мы улыбаться, только грустно от чего-то. И должны мы улыбаться, только грустно от чего-то. В нашем классе, в старом классе, снял фотограф нас на фото. И должны мы улыбаться, только грустно от чего-то. И должны мы улыбаться, только грустно от чего-то.